Глава восьма. Монгольське войско стояло довгими рядами, по кістки воді, сумне, безрадне. Хоч і як мілка була вода, але то та її маса, що вкрила вже всю долину, гладка, прозірчаста, мов блискуче розтоплене скло, і той водопад, що, мов світляний стов стояв над водяною площею і раз у раз доливав до неї нової води, от що лякало монголів. Але годі було стояти, сама тривога, сам вид грізної небезпеки побуджували тих людей до якогось діла, хоч би і безплодного, до руху. Але на сто кроків від вивозу стрінув їх у бичі град каміння. Киданого метавками, великі кам'яні кругляки, щербати каміння і річний піщаник усе те валило в збиту громаду монголів, другкотало кості, розбивало голови, кров'ю зачервонілася вода під їх ногами. Незважаючи на крик Бурунди, військо розкочилося, найбільша частина подалася взад, там, де не могло досягнути її каміння. В кінці сам Боронда з рештою своїх найсмілівіших туркоманів мусив відступити, бо град каміння чим далі ставав дужчий, а монгольські стріли не робили тухольцям ніякої шкоди. Монголи зовсім уже відступили від берега і стояли серед води, не знаючи, що діяти. Вода сягала вже до колін. Борунда люто глядів на того несподіваного ворога, що не лякався його гнівного голосу, ані його богатирської руки. Він копав його ногами, плював на нього, ганьбив його найгірнішими словами. Але ворог тихо, спокійно, хлюпотів по долині, хвилював легенько і ріс і ріс чимраз вище, вже сягав монголам до колін, утруднював їм хід, відбирав охоту до бою, ослаблював військову карність. Що це все мало значити? Невже вода довго буде ще змагатися? Коли дійде до пояса, то тоді всякий рух буде утруднений. І тухольці своїм камінням повистрілюють їх, мов качок. Але вода ще була чиста, ясна, тільки там, куди брели монголи, стояли широкі болотяні калюжі. Страшний шум водопаду, від котрого аж земля дриготіла звіщав, що вода прибула велика. Каламутним валом катилася від водопаду величезні хвилі, Ціла поверхня широкого озера збентежилася, покрилася піною. Замість чистого спокійного дзеркала бушували тепер люті води, Крутилося шипотом вири, гойдалася і билося в кам'яних берегах розбурхане море. Страшно було глянути тепер по долині. Тут і там, мов чорні острови, віднілися з води купи монголів, ані сліду якого будь військового порядку не було вже між ними. Мов полова розсіяна скупи буйним вітром, так розсіялася їх сила по долині, борючись із хвилями, десь кудись трудом прямуючи, кричачи і проклинаючи. Ніхто нікого не слухав, ні про кого не дбав, одні стояли на нагромаджених купах каміння, щасливі, що, хоч на хвилю були забезпечені від напору води. Інші тонули в воді по пахи, по шию, підпираючись на свої списи або махаючи вгору своїми луками, але більша часть покидала луки, котрі, мов солома, крутилися в вирах. Деякі скидали себе кожухи і пускали із водою, хоч самі сікли зубами з зимна, бажаючи тільки легшити себе як-небудь. Котрі були нижчого росту, чіпалися високих і валили їх з ніг, разом з ними ще в воді, ще мечучись, то берикаючись, деякі пускалися в плав, хоч самі не знали, куди і за чим плисти, бо опори не було ніде ніякої. Загримали молоти і топори, монгольські, оруки і черепи самих же монголів. Брат не знав брата в тій страшній хвилі близької смерті. Товариш мордував товариша з більшою лютістю, ніж мордував би ворога. Ті з потопаючих, що стояли ззаду, ближче на схибне водяної смерті, тислися наперед. Ті, що стояли при самих купах, виставлені на удар своїх товаришів і з зойком перлися взад. Середні ревіли з болю і тривоги, стиснені з усіх боків, вдавлювані і задніми і передніми воду. Деякі вже тонучі хапалися ще під водою, в купи каміння і своїми судорожними руками виривали його з місця. П'ять куб завалилося, і всі, що стояли за них, попадали в воду, зрівнялися з тими, від кого боронилися. А ті знов нещасні, безумні, смертельної тривоги за кожним разом піднімали радісний окрик, коли нова купа розвалювалась і нові жертви падали в пащику страшного, безжалісного ворога. Деякі попадали в правдиву манію вбивання та нищення. Ось один ростом велетень. З посинілим ліцем, затисненими зубами і покусаними до крові губами, осліп валить своїм топором по головах своїх товаришів, хто тільки підпадеться йому під руку, а коли ніхто не підпадається, валить по кровавих, клекочучих і запінених хвилях другий регочучись, істерично, спихає в воду тих, кому вдалося стати на яким підвищенню, на камені, на трупі товариша, третій ричить, мов віл і гримає ззаду потопаючих у плечі, мов рогами. Інший, заклинувши руки над головою, ридає, скиглить, пишить, мов дитина. Деякі, нічого не бачачи, крім неминучої смерті, вдираються на голови своїм товаришам, чіпаються їх волосся, пригинають їх додолу і тонуть разом з ними, мов риби терлі, спершися тіснім шипоті, тиснуться, плюскочуть, виставляють голови з води, то знов тонуть, каламутять воду і хапають рознятими ротами повітря. Так і тут, серед великого каламутного розбурханого озера, кишили, мордували себе, тонули, то знов на хвилю вихапувалися з води, махали руками та головами і знов тонули і гибли сотні. Тисячі монголів. Німо, непорушно, мов дерев'яні стовпи, стояли на берегах тухольці. Навіть найзавзятіші не могли без дрожі, без зойку, без ліс глядіти на ту громадну загибель людей. Сторкоманів не було вже ані сліду, тільки часом, коли хвиля на момент уляглася, щось чорнілася на сірім камені. Це був одинокий, живий і ще чоловік із тої дружини. За ковзялими пальцями він держався скали. Хоч хоча як шарпала й рвала його люта хвиля. Він не кричав, не кликав рятунку, тільки гойдався за кожним приливом води. Поки в кінці і він не щез, мов листок, сполосканий водою. Борунда німий. Сині знатуги і злості зирнув довкола по долині. Страшні крики і зойки стихли вже, вирах купами крутилися трупи, деде виставляючи з води то затиснені п'ястуки, то ноги, то голови. Тільки десять куп, мов десять чорних островів, стояло ще живих на своїх кам'яних баштах. Але й то вже було не військо, а тільки залякані, безсильні, безоружні недобитки, тремтячі і розбиті розпукою. Хоч одні з другими могли перекликатися, але помогти одні одним не могли, і чи в купах, чи поодинцю були однаково безрадні, ждали одної неминучої загибелі.